Знаєте, мене дуже зворушило виступи керівників фракцій і груп в їх щирому піклуванні про власний народ. Особливо розчулює, що половина виступаючих – це були вірні стовпи режиму Януковича. Знаєте, хочеться сльозу пустити таку скупу. Знаєте, перед тим, як щось робити, можливо, давайте в дзеркало подивимося. Ми говоримо про якісь реформи, якісь лозунги. Нам роздають якісь папірці. Знаєте, в порядку денному стоїть закон про безпечність та гігієну кормів. Це перемога. В той же час наша фракція вже другий місяць вимагає постановки закону 3025 про спецконфіскацію активів Януковича, який дасть змогу мінімум 40 мільярдів дати в бюджет, направити на підвищення обороноздатності, направити на підвищення соціальних стандартів. І якось у нас руки не доходять. Так коли ми щирі? Коли виступаємо за народ, чи коли підміняємо реальну роботу, реальні державні питання всякими фейковими проблемами? Пане спікер, я третю погоджувальну раду категорично прошу поставити в порядок денний, так, щоб до нього дійшло порядок денний, проект закону про державне оборонне замовлення. Це базовий документ для нашої армії. Що ми бачимо? Він знов 45-м стоїть. Знову ж таки. Тепер два питання до бюджету. Просто проінформую глядачів. У бюджету передбачається, наприклад, така норма, як збільшення вдвічі, а деяким категоріям 2,5 рази грошового утримання нашим військовослужбовцям. Там збільшується на 30% витрати на озброєння. Знаєте, оцей популізм і демагогія нас нікуди не привезуть. Давайте все-таки будемо займатися своєю роботою, давайте будемо вимагати звітів, але будемо приймати відповідальні рішення. Дякую за увагу.